Люди, будинки, міста, всесвіт, ти тут і там, ти всюди. І будь-хто прийде у наш всесвіт, він буде таким, як всі. Люди не доведені логічно, поміж рядками нас навчили читати. Хтось когось любить вічно, а хтось не знає слова кохати. Кронгамен, кавер гурту «Видих», Юрій Левицький у студії «Файного ранку» зі своїми авторськими піснями. Доброго ранку. Добрий ранок. Так, а знаємо, що ось саме твоє виконання, яке ти щойно так випробував самого «Файного ранку». Що це було за рядки? Звідки ти їх взяв? Це були рядки з віршів, з віршу одного з віршів Діани Джинджеристої, ага, яка є моєю коліжанкою. Коліжанкою, з якою ми ще не випили коліжанку кави, на превеликий жаль, тому що вона навчається в Польщі, а саме ми почали комунікацію, коли вона вже була там. Угу. Тобто Діана, приїжджай, і ми обов'язково сходимо на коліжанку кави. Окей. Юрій, давай знайомитися. Ми вже перед ефіром, Влад вже запитав, де ти живеш, скільки ти грошей заробляєш і так я далі. Я запитала Мирослава. Я такого не питав. Давай поговоримо про тебе. Хто ти такий, де навчаєшся, де працюєш, розкажи трішки. Так, тут можеш хизуватися, це телебачення, можеш розказати от, блін, про себе. Блін, так не люблю оці всі. Роби як Мирослава. Так, навчаюся я в педагогічному університеті, угу, на факультеті мистецтва, музичне мистецтво, перед тим закінчивши музичну школу, угу, на фортепіано. Угу. Але щось пішло не по плану. Чому ж? От, працюю музикантом в закладі, можна сказати, так на постійній. Корпоративні народження. Так, люблю людей, яким за 40, вони такі відкриті, відверті, ага, взагалі круті ребята, вміють віддихати. Клас. От, плюси возрасту, що вони вже з досвідом. Угу. І, от. Ти кажеш, що ти закінчив музичну школу, так, зараз навчаєшся відповідно на музичному факультеті. Розкажи, як особисто вважаєш, чи обов'язково для музиканта мати музичну освіту? Чи можна обійтися? Можливо, люди народжуються талановитим, і для того, аби вдосконалити свої вміння, не обов'язково мати музичну освіту? Да, з талантом можна народитися, але можна бути без таланту і гарно попрацювати, і щось добитися в житті. Тобто освіта в будь-якому випадку вона не обов'язкова. В наш час ми і так можемо бачити, як багато людей без освіти добиваються набагато більших успіхів людей, які з освітою. Вони, можливо, і ту освіту просто купили, але це вже не суть важливо. Тобто зараз в інтернеті є дуже багато матеріалу. Колись, може, не було таких комунікацій, і люди не могли навчитися або знайти десь, як уроки гри на гітарі. Ти заходиш в ютуб, пишеш, і ти вже вчишся. Ти вчиш акорди, а далі вже фантазія і вперед. Ти фронтмен кавер-гурту «Видих». Не зовсім фронтмен. Фронт-ву? Просто мен. Просто мен. Граю на гітарі. Розказати можна більше, зараз та, про більше гурт, про кавер. Створився гурт за ініціативи старшої сестри нашої фронтменки, ага, Світлани Карчевської. В неї є старша сестра Вікторія, яка знала, що сестра співає, але нічого з цим не робить, і в неї появилась ідея створити гурт. І якось там, коротше, друзі мені скинули, дивись, там шукають туди-сюди. І так ми з Вікою познайомились, ага, вона мене познайомила своєю сестрою. І тоді я покликав свого друга Захара на ударні, і далі вже підключився до нас Вадім, басіст. А і тепер в нас видих? Ще є дівчинка, та я така маленька, на піаніно граю, взагалі міленька. Чого видих? Видих? Ну не вдох. А от, а що видих? Ну дивіться, ми йшли, знаєте, ми йшли тільки перший день, коли всі зустрілися. І йдемо такі, треба придумати назву, треба придумати назву. І тако йшли просто потоки слів. Вітазі, чесно, я не пам'ятаю. Ну, але нормально. Вроді би. Mm-hmm. Який формат притаманий саме вашому формат колективу? Це які пісні виконуєте? Більш сучасні пісні, mm-hmm, більш все-таки спокійні. Mm-hmm. Ми навіть коли грали в закладах, то вся музика переважно, щоб розслабитись, mm-hmm, посидіти, mm-hmm, послухати. Ну так, не напряжно. Але особисто ти маєш декілька авторських пісень. Розкажи, коли натхнення приходить, про що твої пісні і так далі? Авторські пісні, їх взагалі є дуже багато. Mm-hmm. Тобто, коли мені сказали, що треба ще й заспівати свої авторські пісні, розумієте, як це заспівати, коли їх є багато, але вони ніколи не готові, вони ніколи не доходять до стадії оцей, кінцевої, так, да, щоб доробити. Продукт. Тому що ти, mm-hmm, тільки придумав її, ти зразу або лишив її записану, або на диктофоні в тебе записано, там диктофон просто гуртаєш, гуртаєш і все забито. Mm-hmm. І ти ніколи не хочеш повертатися.
до них. Ти хочеш завжди щось нове, бо тобі ж не подобається старе, ти придумуєш нове. І тобто, я думаю, добре, коли є якийсь поштовх, і ти ставиш ціль, наприклад, до кінця року я маю там, чи до кінця місяця я маю зробити там 5 пісень. Бо якщо в тебе немає такої цілі, то ти просто пишеш, і вони просто не складуються, а толком ти навіть показати не маєш що. То про що все-таки ці пісні? Різна тематика. Більше, переважно всі початківці пишуть ліричну тематику. Так. Мене дуже часто підточнює, тому що це насправді, знаєте, як в всьому є грань. Типу, це, щоб не перейти, щоб воно не було так, не смішно не дивилося, а так це як ти чіпаєш серйозну тематику. Тобто і сьогодні я б написав, не сьогодні, коли позавчора, написав хорошу пісню, надихнувшись Скрябіним, але я розумію, що ще не час, тому що ти маєш спочатку вже мати якесь лице, а тоді якісь серйозні речі людям подавати, бо вони ще не привикли, вони не знають, хто ти. І так, що легше зайти з такої більш нейтральної тематики. Кавер гурту «Видих» – це молодий музичний колектив, ти є учасником. Молодий. Так, саме цього кавер-гурту. Скажи, чи важко розвиватися та реалізовувати свої мрії саме молодим колективом в нашому місті, саме в місті Тернопіль? В нашому місті, взагалі, думаю, дуже багато можливостей для музикантів. Якщо не віриш, блін, візьми гітару. Можна навчитися за місяць, я вам серйозно кажу. Люди, береш гітару, за місяць ти вже граєш. Якщо що, можеш мені дзвонити, я навчу. Приватні уроки. За місяць я вже грав, можна сказати, більшість акордів. Вже можна було спокійно грати пісні, собі акомпонувати або комусь. І можна спокійно вийти в центрі міста, коли тепло, і пограти для людей. Я знаю, що і коли зимно було, ви виходили недавно. І коли зимно можна пограти. І в нас дуже багато літом відбувається всяких фестивалів, куди запрошують музикантів. І без проблем, навіть якщо тебе ще не знають, ти можеш прийти і сказати, от, я граю, візьміть мене. Обов'язково візьміть. У нас в Тернополі дуже багато всього відбувається, куди тебе обов'язково візьміть. А конкуренція? Конкуренція є, але вона не є якась злою. Я би сказав, у нас всі добрі якісь музиканти. Нас... Просто кожен індивідуальний. Індивідуальний, так. Да, і всі до кожного відносяться дуже з повагою. А чи не важко зберігати якусь саме цю індивідуальність? Тому що всі зараз пародіюють, копіюють, плагіат зараз активний, так, поширений серед музикантів. Так, стараються якісь показати з себе якийсь рівень такий. Не знаю, часто це помічається, якийсь фальш в людях. І чого я дуже не хочу, щоб мені було, треба просто бути з собою, взагалі не напрягатись, виходиш і кайфуєш від процесу. Сьогодні, на жаль, всіх учасників немає, саме кавер-гурту «Видих», але скажи, от загалом, де виступаєте і де вас можна буде побачити найближчим часом? Найближчим часом сьогодні, здається, якщо я не помиляюсь, я завжди знаю, що, от, наприклад, завтра я маю грати, де я не пам'ятаю. То сьогодні ми, здається, граємо в Версалі. Ні, дуже добре, що граєте, дуже добре, да, що да. А де вже неможливо. Для мене якраз граєш, ну все, хорошо, значить. А саме на великих сценах? Ти ж виступали? На великих сценах? Так. Недавно в площі це велика сцена. Ну, звичайно, що. Така, типу. То цієї неділі ми грали з інакшим моїм гуртом, де я вже є фронтменом. З ними ми познайомилися теж недавно. Нам... А це не важко в двох гуртах ні, якось розриватися між ними? Нормально, універ, два гурта, робота. Мені все. Встигаєш все. Да, зато ти дурість якусь не робиш, час зайнятий. От так, я хотів розказати, як ми познайомились. Є такий проект в Тернополі, от якраз, що можна музикантам розвиватися, кава без кофеїну. І вони, якраз у них був дебют в Козі. Тобто там люди розказували свої вірші, так. Співали свої пісні, може, ви чули. Ми говорили про це. Так, зараз хочемо почути твою ще другу композицію у твоєму виконанні. Про що вона, як так. називається? Так. Назву ти придумував серед ходу, як їхав. Я придумував ще вчора, що я буду співати, а назва, дивіться, назва буде «Мовчиш». Помовчимо. Але ми будемо підспівувати, можливо. То вам слова дати? Та ні. Дякую. Так, імпровізуємо. Так. Перше слово, яке побачив в тексті, от і так і назва появилась. Бачите, як просто бути музикантом, просто. І не треба вкладати сенс, люди самі вкладуть сенс в твої пісні, якщо вони їм сподобаються. Сумні обличчя, сірі очі, зморшки у цілої на душі. Сіра маса вся похмура, нещасливі, недовольні ходять ці. Вони ходять, скавулять, як той мокрий пес у дощ. Заплакані очі, голодні. Хочеться кричати, виявляєш картину і мовчиш. Хочеться ридати,
Уявляєш картину і мовчиш, хочеться кричати з всіх сил. Уявляєш картину і мовчиш, ти мовчиш, ти мовчиш. Блискучі очі тікають, тікають від погляду, ти ховаєш їх завжди. Кутаєшся в той шарф, ніби він тебе сховає. Біжи, тікай від усіх, хочеться кричати. Уявляєш картину, мовчиш, хочеться ридати. Уявляєш картину, мовчиш, хочеться кричати з всіх сил. Уявляєш картину, мовчиш, ти мовчиш, ти мовчиш. Ти мовчиш, ти мовчиш. Юрій Левицький. У ефірі «Файний ранок». Дякуємо тобі, Юрій, за те, що ти знайшов час, за те, що ти виконав у прямому ефірі «Файний ранок» пісні, так, авторське значення. І бажаємо тобі лише звершення і успіхів саме у твоїй творчості і побільше поціновувачів, так, твоїх якісних саундів. Дякую. Саунди якісні? Такі, розвиваються. Будуть якісні, значить. Також, друзі, ми дякуємо всім вам. Дякуємо за те, що були, не те, щоб впродовж цих двох годин, за те, що були цілий тиждень разом з нами, прокидалися разом з нами. І ми вам бажаємо хороших, класних вихідних і просто неповторного дня. П'ятниця. І обов'язково не забувайте про свою сім'ю, про родину, проводьте з ними якомога більше часу у вихідні, саме для цього і створені. Дякуємо вам! З вами був Влад Сухарський. Та Мирослав Муквич. Ми передаємо естафету вже нашим колегам. Саме Ірина Прокопишин та Михайло Павленти будуть з вами прокидатися вже з понеділка 7-9 на телеканалі ЮА Тернопіль. Всіх любимо. Па-па. Побачимось.